Зелений туризм – один із найпопулярніших видів відпочинку, особливо в українських Карпатах. Урочище Занівка, що на Тячівщині – саме таке місце, яке приваблює гостей краю. Урочище Занівка за селом Чомальово – це всього 5 хат та з десяток жителів. Якщо піднятися трохи вище, уся Тереблянська долина як на долоні. Тамтешні радо приймають туристів, які, як правило, знаходять цю місцину по інтернету. Або ж, як кажуть у народі, через сарафанне радіо. Приїхали люди, зустріли, познайомились, покормили, погуляли, посиділи вечором у костра, пообщались. Чаще всього люди, які до нас приїжджають, уїжджають вже друзями. У будинку здають всього одну кімнату, максимум для 4 чоловік. Але часто туристи розбивають наметове містечко прямо на подвір'ї. Тут обмежень щодо кількості немає. Франція була, Канада от буде. Так, хто у нас ще був? Непал був. Ой, були різні люди, я вже навіть не пам'ятаю. Ну, різні. Ну, і Київ, а Запоріжжя. 33 карстові печери і гроти із 55 загальновідомих на Закарпатті знаходяться в Ущ-Широколужанському масиві, де свого часу ховалися опришки, ватажком яких був оспіваний у легендах Микола Шугай. 5 промаркованих туристичних маршрутів – пішохідних, велосипедних, скельних та кінних. Цього року розробили і історичний маршрут. Були знайдені кордонні стовпчики, на яких є відмітка 1914 рік, з абревіатурою ФЦ. Було звернення, офіційне письмо ми написали в консулу Угорщини, щоб нам допомогли з якимись документальними даними. Також нещодавно у цьому гірському масиві знайшли так званий римський шлях – мильну дорогу, викладену бруківкою, якою пересувалися римські легіони. Принаймні, так вважають історики. Але прихильники спелеології та геологи переконані, що вона має природне походження. Поки фахівці сперечаються, туристи залюбки проходять цим шляхом, милуючись природою, річками, мінеральними джерелами. Для кінних прогулянок придбали 7 коней – двохрічна самка Хелла, 4-річний Тібор та жеребчик Шанті. Вони низькорослі, вони виносливі, вони були, згідно історії, вивідані під час Австро-Угорщини для бойових дій саме в Карпатах. От, для того їх було вивідано. Зараз вони використовуються в сільському господарстві, ми їх використовуємо для, ну, для туристів, бо дуже, дуже цікаво, вони дуже спокійні, дуже витривалі, ну, не вимагають такого догляду. Зелений туризм має перспективи розвитку, адже у Карпатах ще багато незвіданого людиною.